Збройні сили України звільнили від російських окупантів ще майже 30 населених пунктів на Київщині та Чернігівщині, ще 11 на Херсонщині, а 4 на Харківщині та всі окуповані міста Сумщини, окрім Конотопа. Загалом над півсотнею українських сіл та містечок замайорів наш рідний синьо-жовтий прапор. Як виглядають звільнені міста, Ксенія Павлишин. Це Ірпінь сьогодні. Десятки зруйнованих будинків, розбомблених дворів. Окупанти тут вбивали, викрадали та катували мирних громадян, гвалтували жінок та грабували будинки. Сьогодні тут вже українські захисники, і люди повиходили їх зустрічати. Добрий вечір, ми з України. Ми з України. Спасибо, хлопці. Люди виносять гостинці захисникам та дякують, що звільнили їхні домівки від ворогів. Дякую. Ще війни закінчуються. Це тільки приходять. Ми потім прийдемо, потім. Вдалося звільнити від ворожої армії і Гостомель. Там з першого дня воєнного вторгнення тривали запеклі бої. Цими днями солдати РФ просто кинулись навтьоки. Гостомель зараз деокупований. І найближчим часом ми туди зайдемо. Залишили Гостомель майже без бою. А ось так у звільненому від окупантів Ворзелі місцеві не тямляться від щастя. Державний прапор замайорів і над цим містом. Слава Україні! Героям слава! Слава Богу! Також український прапор з'явився і у Бородянці та Бучі. Допомагаємо людям розбирати завали. Ось прилетіла така бомба. Запеклі бої у Бучі почалися ще у перші дні війни та не завершувалися дотепер. 31 березня віддав історію нашого населеного пункту всієї територіальної громади як день звільнення від російських орків, від російських окупантів нашими збройними силами України. Втім, поки місцевим жителям повертатися до міста небезпечно, адже по усій території ворог залишив чимало мін. Напередодні у Бучі підірвалася автівка. Найбільш небезпечними на Київщині все ще залишаються напрямки Буча, Гостомель, Ворзель, а також населені пункти Дмитрівка, Макарів та північ Вишгородського району. Від ворожої навали також звільнили й Тростянець на Сумщині. Місто місяць було під контролем російських військових. Минулого тижня наші захисники відвойовували Тростянець. Ось як тепер виглядає місто. На вулицях досі знаходять тіла вбитих мирних жителів. Окупанти знищили сотні житлових будинків, залізничний та автовокзал. Розтрощили лікарню та місцеву кондитерську фабрику. Загалом від ворожого нашестя звільнили з півсотні українських міст. Втім, є ймовірність, що ворог невдовзі спробує взяти реванш. Противник поніс великі втрати, але сили у нього ще є, тому неможливо назвати це повністю втечею. Є перегрупування, ми максимально не даємо це зробити. І ми не виключаємо, що ці війська після перегрупування можуть і далі продовжувати бойові дії, швидше за все, на сході України. Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», єдині новини.